Привіт, друзі! Сподіваюсь, ви не встигли засумувати, адже ми зустріли швидше, ніж зазвичай. Знову натякаєш, що проминув найкоротший місяць року? Та кажу вже прямо, але подій було не менше, ніж у повноцінному. Це точно, тож пропоную освіжити у пам'яті, що у нас відбулося у лютому. Місяць благовістя розпочався зі школи «Євангелист», де 350 людей оновились і отримали поради, як ділитись доброю звісткою. А вже за тиждень пройшла виїзна школа у місті Радомиші для пасторів. Близько 140 служителів проходили наставництво 4. Спілкувались, молились, відпочивали та духовно наповнювались Божим Словом. На базі Мосфавор цього місяця прийшов виїзд і для підліткових лідерів об'єднання. Понад 100 служителів відновились як духовно, так і фізично. Цей час був присвячений відкриттям, обміну досвідом та поглибленню стосунків із Богом. У лютому корисно провели свої дні помічники дитячого служіння на виїзді у Радомишлі. На ньому побували 65 людей. Основною метою було навчити їх служити дітям, сміливо брати відповідальність, а головне – будувати все на біблійних істинах. Найочікуванішою подією було євангелізаційне служіння 25 лютого, на якому звучало надихаюче слово від єпископа Миколи Савчука. Звершувалась молитва за зцілення та звільнення. Також 80 людей вийшло на молитву покаяння. Бог сильний сьогодні, Він діє в серцях, допомагає у вирішенні труднощів, зцілює і звільняє. Загалом за місяць на центральних служіннях з Христом познайомились понад 200 людей. У цьому служінні я, як завжди, відчула Господа нашого через слова пастора, через чудеса, які з людьми відбувалися. Дух Божий приходить сквозь мене і всіх людей, і атмосфера взагалі очень-очень приємна. Бог говорив до кожної людини, щоб людина не зациклювалася на якійсь проблемі, на якихось переживаннях, а на Ісусі Христі. Надіятися на Бога, завжди за Нього триматися, покладатися на Нього, бо Він наш єдиний захисник і Господь. Традиційно після квартальної евангелізації ми провели банкет. На нього завітало понад 200 гостей, з яких більша половина – нові люди. Там вони змогли насолодитися пригощеннями та почути слово «Настановлення» від пасторів. Дуже мені сподобалась історія, яку я тут почула. Дуже подобалось, як співали дівчата, дуже гарно. Люди могли відчути себе частинкою сім'ї і зрозуміти для себе, що таке домашні групи, бо не всі до кінця розуміють, що це. Сповідали свідоцтво, розповідали про Ісуса, і Господь так торкався сердець. Вони побачили, що церква – це сім'я, де є місце для кожного, де приємно кожному, що вони посмакували гарні страви, поспілкувалися. Просто побули в такій домашній атмосфері. Таке запаморочливе число зараз не прозвучало б без тих, хто запрошував своїх рідних та друзів. Дякуємо кожному, хто вкладає свій внесок у формування Церкви Христової. Також згадаємо і проводне хрещення. Завдяки ньому, а також через перехід та відновлення до нашої церкви приєдналось 50 людей. Радіємо разом з вами та вітаємо у сім'ї. З нового року ми започаткували служіння «Моє покликання» для кожного, хто став членом церкви. Його ціллю є допомогти знайти своє призначення та служіння. Наша церква росте і постійно вдосконалюється. Саме тому ми презентували перекладені на українську мову книги «Як вийти з фінансових проблем» і «Доступно про Бога та Біблію». Придбати їх можна у нашому магазині «Спасіння Букс» або ж на сайті «Книгарні». А ще ми продовжуємо активно будувати великий зал. На сьогодні зроблено вже 75% фасаду і на 80% блискавкозахисту. Також повністю встановлені 2 протипожежні дверні блоки виходу на дах і монтуються вентиляційні канали. Завдяки цьому ми з кожним днем ближче до переходу в новий зал. Не менш важливим у нашій церкві є соціальне служіння. У лютому 20 переселенців та 365 членів церкви отримали продуктові набори. 58 переселенців – речову допомогу, 25 – миючі та гігієнічні засоби, 12 родин – нові ковдри, подушки та постіль. 15 людей з обмеженими можливостями отримали памперси та вологі серветки, а 12 сімей з маленькими дітьми отримали допомогу для малечі. У київський пологовий будинок передали 2000 одиниць вітамінного комплексу. Після євангелізаційного служіння 103 людини отримали речову допомогу та засоби гігієни.
В одну з помісних церков передали 30 продуктових наборів, а 122 людини отримали новий одяг та взуття. Завдяки нашим спонсорам у прифронтові села Запорізької та Донецької областей направили 360 буржуйок і 80 кубів дубових дров, 15 газових обігрівачів, 25 водогрійок, 2 генератори та 1,5 тонни питної води. У шпиталі Київщини та Дніпропетровщини передали 3 спеціальні хірургічні прилади, а в Інститут реабілітації – 2 мультифункціональні ліжка. Команда капеланів евакуювала з-під Авдіївки 3 жінки з дітьми. За лютий Церква Спасіння роздала близько 11 тонн продуктів, одягу і засобів гігієни та видала 226 750 гривень нужденним членам церкви. Особливу подяку висловлюємо спонсорам. Це наші друзі з Фінляндії, а також фонди «Convoy of Hope», «We Stand with Ukraine» та «Зерно майбутнього». Фух, таким насиченим залишиться в пам'яті лютий. Дякую кожному, хто бере участь у житті нашої церкви, підтримуючи і духовно, та матеріально. Але не будемо на цьому зупинятися, тож бажаємо миру та Божих благословінь у кожну сферу вашого життя. До нових зустрічей!